Алано. Друга його назва – іспанський бульдог. Песики цієї породи дуже хоробрі, благородні та надзвичайно віддані своєму господареві. Мають урівноважений характер, але якщо виникне небезпека, кинеться у бій. Саме тому їх часто використовують в поліції як розшукових собак. До того ж, двічі давати команду Алано не потрібно. Тваринка дуже слухняна і поступлива. Іспанський бульдог рухливий і жвавий. Він любить побігати, пострибати, а іноді навіть полазити по деревах. Тому гуляти з ним варто не менше 3 разів на день.